Kita tuh kerja apa? Змагання квадрокоптерів з'явилося в Австралії 3 роки тому. Дрон, яким керує пілот зі свого пульту, повинен якомога швидше подолати трасу і прийти до фінішу першим. Саша матиме можливість. Нещодавно дрон Racing з'явився і в Україні. Розвивається доволі жваво. Минулого року збірна України вже їздила на всесвітній чемпіонат. Минулого року проводилися змагання, також по результатам яких ми формували збірну України, і вона їздила на чемпіонат Європи до Іспанії на остров Ібіца і на чемпіонат світу до США на Гавайські острови. Нині в Ужгороді чемпіонат Східної Європи. На нього з'їхалися 32 кращі спортсмени України та закордоння. Локацією обрали рів Ужгородського замку. Такі турніри організатори планують зробити щорічними і провести в усіх замках області. Плануємо зробити це у всіх 14 замках. Неважливо, чи він цілий, як Ужгородський, чи це лише вже залишки замку. І через таку інноваційну промоцію хочемо показати срібну землю в нових форматах, де можна і бавитися, і вандрувати, і жити. Особливістю дрон-рейсингу є і те, що спортсмени використовують так звані гоночні дрони. Вони легші від звичайних та мають ручне керування. То у них тільки ручне управління, у них немає ніякої стабілізації, вони не вирівнюються в повітрі, вони не літають по точкам. А їх управління максимально схоже на самолітне. Тобто він не тримає горизонт, він летить рівно туди, куди хоче пілот. Тобто можна вверх ногами літати, входити під складними углами в повороти. В общем, повна свобода дій. Але така іграшка не з дешевих. Деталі безпілотника та устаткування до нього можуть сягнути більше $1000. Тому новачкам пілот з дворічним досвідом Олексій радить розпочинати із симуляторів. Тобто беруть таку ж апаратуру, садяться, включають відповідні, я б сказав, навіть ігри вже повноцінні є на цю тематику і вчаться там базовим яким-то елементам. Ну, і це дозволяє, собственно, зекономити на техніці, тому що перші польоти обычно закінчуються падіннями, щось ламається. За результатами нинішніх дрон-перегонів 3 кращих отримають можливість у складі збірної України поїхати на чемпіонат світу до Європи.